Голосувати в порядку денному. І хочу сказати те, що я як депутат, ми також разом організовані і коли треба, всегда ми стоїмо на пасах нашого відповідання. І хочу сказати, що є процедура. Просто звертаюся до всіх, що якщо треба в першу чергу, це закінчить слідство. Закінчиться слідство, буде визнано. Голова адміністрації повинен перед депутатами прозвітувати. Тільки тоді депутати виносять це рішення. Тому просимо мене до вас вирішення. Давайте будемо спокійно продовжувати роботу в тому русі. Ну, якщо в нас підмети дуже тяжко щось приймати, коли у нас така час не приносимо. Тому я вас запрошую зберігати свій спокій і не робити передчасних вирішень. Дякую.